Рятувальник дістає з води імпровізованого потопельника. Володимир Відничук працює водолазом більше 10 років. Спираючись на досвід, фахівець розповідає, як діяти людині, яка провалилась під кригу. Зберігати спокій максимально, наскільки можливо. Пам'ятати про те, що є дуже великий ризик переохолодження. Намагатися вилізти на лід, не вставаючи на ноги, лягти. Минулого року на водоймах Кіровоградщини сталося 39 надзвичайних ситуацій, під час яких 38 людей загинуло, з них 4 дитини. Цьогоріч на воді загинула вже одна людина, тож, аби вберегти людей, рятувальники розгорнули пункти безпеки. В області нами організовано 26 рятувальних постів на водоймах, де зазвичай занурюються люди на водохрещу. Задіяно 91 чоловік особового складу і 26 одиниць техніки. Усі рятувальні пости обладнані рятувальним спорядженням. Це і рятувальні жилети, і круги, рятувальні багри, засоби зв'язку і гучномовці. Робота водолазів, порятунок потопельника та випробування криги. Рятувальники показують, як треба діяти на воді взимку, аби зберегти собі життя. Фахівці відтворили ситуацію, за якою людина опинилась під кригою. Крига під вами буде ламатися в напрямку берегу. Ви себе піднімаєте, кладете на кригу, тому що ви по прямій пройти не зможете. І таким чином поступово-поступово ви переміщуєтесь в бік берегу. Після того, як вийшли на берег, бажано максимально швидко добиратись додому або в місце, де можна зігрітися. Тим часом медики показують, що робити до приїзду швидкої, після того, як людину дістали на берег. Відкриваємо натисканням на підборідок ротову порожнину, звільняємо її від сторонніх предметів. Після цього ми обов'язково повинні потопельника перевернути на бік, для того, щоб вода стекла 5 живильних вдихів, які робиться на повне повітря, набираємо повітря в легені і видихаємо так, як ми надуваємо з вами кульку з тиском. Схиляємося над потерпілим і виконуємо 30 натискань. Нечисленним відвідувачам Новомиколаївського пляжу рятувальники роздали пам'ятки та правила безпечного поводження на воді. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.